до удара справа не дошла. Разместились завзятори Крумкачов доволі так повольно, на одлеглості. Но новополоцьких аматорів футболу я не бачу. Ну і так і у самім городі Новополоцьк збирається нешмат аматорів футболу на трибунах. Рвали господари поля. І знов лівим флангом спробують атакувати Крумкачі, передачу у центр. Ой, видатно, як згуляли, ну правда не забили. Ну як так? Як так? А ось зараз прозахали суперника. Ну, это удар, конечно, не небезпечный. Ось так. І удар одразу. Добре, що там оборонця допомог своєму брамкару. Мог вивести м'яч по такой диагонали і слизнуть у сетку господар. Ось так розгуляли гості м'яч, а ось пробити покуль не вдалося. Зараз навес, конечно, у штрафную пляцовку, і там пробити не було кому. Опередив суперників. Ось бачите, м'яч летів у браму. Добре, що мяч за боковую. Такие новополовцы вымушены были. Помылка и удар. Вот зараз мог быть рикошет, конечно, куть не удар, потому что был чутно. Вот зараз знову левым флангом виход у штрафную пляцовку, передача в центр. В этом разом мяч не дошел до 12-го номера. Хіба що Яцкевич на переді один. Ох, який, ой, перекладина. Команду весь час терпят и выдают ее лицензию. Глядя на то, что нема нормальной арены. Зараз удар, судовний удар і м'яч у брамі. Арбітр залічує цей гол Крумкачу. Подобно на то, что есть магчимость вельми щільна оборона у Крумкачов. Колективно обороняються футболісти Крумк. І зараз все. Починають судити матчі після 30 років. Вось Курхелі має алжирські корні, тому таке ім'я і прозвище. Крумкачі знову атакують. І видатний момент, ну куди ж ти б'єш? Рами далеко. Что им придумаю? Небезпечно, але я ж кажу ще раз, що команда Крумкача обороняється доволі щільно, доволі великою кількістю футболістів, і тому пробитися там тяжко. Хоча події, а тим часом пройшло 6 хвилин після початку другої полови зустрічі. Там Дмитрий Томело не розібрався, куди віддавати. Леонид Подліпський був обраний президентом, весь час хочеться сказати, але приходиться казати старшинем клубу «Нафтан» у 2003 році. Покуль не все отримлюється, але тим не менше доволі стабільно. Уявіть собі, в 2012 році новополовці знову згуляли у Лізі Європи. На гэтым разом суперником був, як лічиться, саме титулований клуб Усходньої Європи. Це не то, що лічиться. Ух ты! Летишь свою браму не закинул. Годину 11 визирнула сонечко, стало теплее, но зараз знову хмари навісли над стадіоном спортово-оздоровленчого комплексу «Олімпійський». Пам'ятні їх поспіхи. Тим не менше, тоді це було, звісно, вельми гучно. Писали на сайті УЄФА, писали, зрозуміло, у Сербії. Ну, і тим не менше,
все ж таки бачу Зянько. Зараз на полі він був резервовим футболістом, в резерві починав. Ну, це тримається, далекий удар у Крумкачов. Отримався такий простріл. Ну, такі. Ліхтарович, Лисакович, пробачте. А той не спішається пойти наперед. Знову був удар по ногах, але Куртхелі дарує гэты момент. Небезпечний удар, але ну так само не сказати. Я ему уже вспомнился 21 год сьогодні. Ну чому б Крумкачам не провести ще один м'яч у сьогоднішньому двобої? Чому? Так, розкатали покуль нафтановці господарого поля. Кліщанок туди у штрафну пляцовку. Іскевич, народження Ольшаник. І вже має так само 21 год. Ох, сам выход. Пенальти, конечно, не будет тут, але ну, помылка. Ну... На свою правую позицию оборонцы. І Зянько. Ох, добре згуляв назад. Але так незручно для партнера. И вот Зереберя. Ну, Зереберя, я думаю, что довольно активный. Хотя, конечно, вельми молодый. Для того, как вырашать некие задачи. Но есть таленты. Партнеру с правого флангу. Тут небезпечная передача. Ну, Сергій Кузьмінін шахтує ще одну заміну. Дмитрий Лебедєва. Ну що, опошній шанс у Нафтана. Думаю, там нічого не удастся на добивании, або розіграти нечто у штрафной. Пройде удар. Пройде не, дик не. Значить, Нафтан прогуляє. Плясунов пробиває капітан команди наперед Кутні. Часом згуляв на 2,5 хвилиною додаткового часу. Ух ти, як пошансувала Нафтану. Крумкачам, конечно. И не пошансовала Нафтану. На 3,5 хвилини додаткових у гэтым матчі компенсованих. Як може змагається Ольшаник з суперником. Ну, нешта так Куртхелі, щиро кажучи, вельми затримав матч. Не ведаю навіть за чого. Таких моментів великих і тяжких і довгих не було у гэтай хвилини. Быццам дае Нафтану магчымасць вызначыцца ўсё ж таки урэшце-рэшт. Шее месца з 13 пунктами, по 10 застаецца у Локомотива, які мае на матч менш, і у Спадарожніка. Значыць, Крумкачу выходзіць 10 на 3 месца на гэты час.